І наша купальська ніч! Шкода, дівчина. Мама, не сліпи мене. Не фоткай мене. Можу її врятувати. Давай, герой, давай. Я зніму на камеру. Як ти її рятуєш. Як ти портиш цей виступ. Ось, каже, все було, я думав, що все серйозно. Ладно, так нравиться, почитай. Зліва бік біля сцени. Ні, дивимося на сцену. Там дивишки пробити. На купальські забави ми запрошуємо вас. Забігайте верби, кости зеленові, чи курінь теплени, перед люстром водою. Бо вже в дорозі, майже на порозі, наше свято. Гей, тумани сиві, вийдіть із заплави, роси, переливи, заквічайте трави, бо вже біля двору розсипає зорі наше свято. На траву роса упала, а у Руриську попала. Хлопець? Треба. Добре. Понял. Звідки не приїхали, що я купала? Ага. А де купала? А це львівський. А, оці зі Львова. Оці зі Львова. Enjoy.
думаю, что 25. Может, меньше. Віка покрасила, що прям. Але ти гарна. Thank you.
Як називається? Я не знаю, як називається. Це було перше, що прибігли. Праник! Так! Кинули голову, різко прийшли за мною. Прийшли вам багато. Ти пішов, як все. Що означає, давай? Так язичницький, там було язичницький, блядь. А що означає, не знаю? Будуть спалювати. А що? Thank you.